Ми обійшли кілька аптек і отримали досить таки солідний список препаратів, з якими можна підтримати свій багатостраждальний організм. Тепер підрахуємо. Найдорожчий список препаратів обійшовся б нам у 1364 гривні. Непогане таке очищення організму. Особливо, якщо врахувати, що в одному із запропонованих препаратів присутнє протипоказання – порушення функцій нирок. Найдешевший бюджетний варіант, запропонований в аптеках – купка пігулок на 210 гривень. Сума вже не така вражаюча, проте чи допоможе цей набір вберегти і почистити організм? Чи принаймні не зашкодити? Слідовательно смотрять рекламу, видять, що там якісь лікарства знижують давлення, а Марія Івановна, соседка, сказала, що її доктор виписав і їй помогло, і, звісно, починають приймати. Есть побочные явления этих препаратов. Одни начинают кашлять, у других начинаются отеки нижних конечностей. Пациент не понимает, почему это происходит. Продолжает пить этот препарат, становится хуже, идет к врачу, разбирается. Понятно. То есть сам себе находит другие болезни. Далее в новом погляде. Аня чистила організм народними методами. Юля – за допомогою фахівців. Чиї методи виявилися кращими? Дочекайтеся результатів унікального експерименту. Свята позаду. А що яскраві вечірки нам залишили на згадку? Головний біль, нудота та слабкість у всьому тілі. Це подяка від організму за токсини, з якими йому тепер доведеться боротися. І не факт, що організм цим впорається без сторонньої допомоги. Похмелье появляется в результате отравления, в результате того, что ферментная система организма, печеночная, выделительная, очистительная система не справились с тем объемом алкоголя, который поступил в организм. Про боротьбу с похмельным синдромом існує безліч міфів. Один з них – на столі має бути якомога більше жирної закуски. Тоді і похмілля не буде, і випити можна більше. Жирная пища только еще больше поджелудочную железу будет напрягать. Если вы будете обильно закусывать алкоголь, то вы рискуете больше, чем легкая средняя закуска. Это вам хирурги подскажут, потому что к ним на стол потом на операцию попадает и переевший, и перепивший одновременно. Міф другий. Якщо перебрав, допоможе прийти до тями кава. Вірний частково. При похміллі часто спостерігається підвищений тиск, і якщо випити кави, з'явиться відчуття, що голова прояснішала і похмілля відійшло. Проте потрібно пам'ятати, що замість нього може прийти інсульт чи інфаркт. Натомість краще прислухатися до голосу народу, він вже давно винайшов правильні рецепти. Буває так, що людина випила чарчинку, випила, можливо, трошки навіть перебрала. Господиня повинна потурбуватися про таких гостей і за три дні до свята наварити узвару. Узвару з яблук, груш, слив, вишень, смородини, агрусу. Зварити такий узвар, а потім дати людині випити. А ще, коли п'ють спиртне і завдають шкоду своєму організмові, ну буває ж так, і голова болить, і нудить, і кишківник якийсь там, такий хворий став, то треба тоді брати розсіл капусти білокачанної. На думку наркологів з усього світу, щоденна норма споживання алкоголю становить 0 грамів. Наш організм не потребує алкоголю, бо ані корисних речовин, ані вітамінів там немає. Натомість кожне сп'яніння вбиває до 3 мільярдів нейронів мозку, які, до речі, дуже погано відновлюються. Алкогольна інтоксикація зазвичай минає досить швидко. Звісно, якщо не лікувати її алкоголем. А ось забруднення наших судин, яке закінчується атеросклерозом, лише набирає обертів. Боротьба з цією хворобою триває вже понад 60 років, а лікарі досі розбираються з наслідками, а не причиною захворювання. Атеросклероз – це утолщення стінки, коли внутрі артериальной стенки образуется сначала небольшая бляшка, потом побольше, потом эта бляшка закрывает просвет на 90% и в конечном итоге закрывает просвет сосуда на 100%. В зависимости от локализации этой бляшки может наступить либо инфаркт,
тех случаях, если бляшка находится в сосудах сердца, либо инсульт, когда бляшка находится в сосудах мозга. Причина одна и та же. Дислипидемия и повышенное содержание некоторых фракций холестерина. Холестерин – основний будівельний матеріал нашого організму. І основний вбивця. Маємо вас заспокоїти. Навіть якщо ви будете споживати продукти, багаті на цю сполуку, це ніяк не вплине на рівень холестерину в крові. Чому? Тому що 75% холестерину в організмі синтезує наша власна печінка. З їжі надходить лише 5% холестерину. То що ж, організм труїть сам себе? Усугубить это состояние можно, например, курением. Курение в несколько раз повышает скорость возникновения атеросклероза в сосудах. Диабет является очень таким серьезным предрасполагающим фактором. И избыточный вес.